Сімпсони – це цілий культурний феномен, який за понад 30 років існування став джерелом мемів, теорій і легенд. Але за звичайним сіткомом ховаються факти, які можуть вас здивувати. Сьогодні ми розкопаємо найцікавіші секрети цього легендарного мультсеріалу. Тож надягайте захисні костюми, бо рівень цікавості тут зашкалює, як радіація на АЕС Спрінфілда. Рівень 1. Короткометражки Сімпсонів. Ви могли не знати, але Сімпсони народилися як серія коротких вставок у шоу Трейсі Ульман, яке виходило в кінці 80-х. Початково герої виглядали дещо інакше, бо Мет Грюнінг швидко малював їх для презентацій, не очікував, що ці ескізи так і без змін залишаться в ефірі. Короткометражки мали простішу анімацію і тривали лише по кілька хвилин. Головним завданням було представити глядачам динамічну сімейку, але навіть у цьому форматі гумор і стиль персонажів привернули увагу продюсерів. Завдяки популярності цих скетчів Fox вирішили дати шоу шанс як окремому серіалу. І вже в 1989 році вийшов перший сезон. На початку Мет сумнівався в успіху, але його унікальний стиль і сатиричний погляд на буденність зробили Сімпсонів справжнім феноменом. Парені котлети. Якщо ви не чули цю фразу, то напевно пропустили одну з наймемніших сцен у Сімпсонах. Вона з'являється в епізоді 22 коротких фільми про Спрінфілд, де директор Скіннер запрошує інспектора Чалмерса на домашню вечерю, але сталася біда. М'ясо згоріло в духовці. Щоб виправити ситуацію, Скіннер швидко купує красті бургери і намагається переконати інспектора, що це насправді сімейний рецепт під назвою «Парені котлети». Типова комедійна ситуація з безглузним поворотом стала справжньою легендою інтернету. Боже мій, що там у вас таке? Північне сяйво. Перші меми з'явились після відео, де всі звуки сцени були відтворені у грі Guitar Hero. З часом цей момент переробили в десятках форматів, від 360-градусних відео до ASMR і пародій із зміною облич персонажів. Найпопулярніше відео, суть якого в тому, що анімація змінюється кожних 13 секунд, набрало понад 12 мільйонів переглядів. Це вже було в Сімпсонах. Всі ми чули цю фразу. Існує навіть епізод Південного парку «Simpsons Did It», де персонажі обговорюють, що все, що вони вигадують, уже було в Сімпсонах. Якого біса? Щоб я не придумав, все вже було у Сімпсонах. І з цим важко не погодитись. Від президентства Трампа Як відомо, президент Трамп лишив нам у спадок непростий бюджет. до появи неіснуючих на той час технологій, чи навіть передбачення фіналу «Гри престолів». Сімпсони вражають своєю здатністю вгадувати майбутнє. І, звісно, деякий пласт людей не змогли це пропустити. Теорії заговору, творці серіалу масони, о ні, рептилоїди! Словом, ще досі публікуються тонна матеріалу Сімпсонів з підписом «Вони щось знають». Але творці серіалу пояснюють ці збіги не якоюсь магією, а великою кількістю написаного матеріалу. За 30 плюс років шоу досліджувало стільки сценаріїв і ситуацій, що деякі з них просто збігаються з реальністю. Мет також зазначив, що частина передбачень – це результат уважного спостереження за культурою та наукою, як у випадку з зображеними технологіями. Темношкірий Смізерс. У першому сезоні Смізерс, вірний помічник містера Бернса, представлений нам як персонаж із темною шкірою. Але, ймовірно, це не було задумкою творців, просто аніматори припустилися помилки, яку виправили в наступних епізодах. Барт Попікона. На початку 90-х Сімпсони вплинули не лише на телебачення, а й на музичну індустрію. Їхня пісня «Do the Bartman» стала справжнім хітом, який очолював чарти в різних країнах. Hey, what's happening, dude? I'm a guy with a rep for being rude. Це музичний трек, створений як частина альбому, випущеного у 1990 році. У Великій Британії він зайняв перші позиції, а кліп на пісню регулярно показували на MTV, що лише збільшило популярність Барта. Це зробило Сімпсонів культурним феноменом, який вийшов за межі США. Цікаво, що фанати досі обговорюють авторство пісні. Офіційно її написали інші композитори, але багато хто впевнений, що Майкл Джексон був до цього причетний, хоча сам Майкл не підтвердив цієї теорії. Сімпсон Вейв.
Естетика Сімпсон Вейву виникла як унікальне поєднання сцен зі Сімпсонів та музичного стилю Vaporwave, жанру, що використовує ретро-елементи 80-х-90-х років, семпли поп-культури і синтетичну меланхолію. Цей феномен зародився на Ютубі десь у 2015 році, коли почала активно розвиватися естетика вейвів у різних формах. Сімпсон Вейв знайшов відгук у молодого покоління, особливо в тих, хто переймався думерськими настроями. Vaporwave із його сповільненими мелодіями, спотвореними вокальними семплами та ВХС-естетикою ідеально поєднувався з кадрами ранніх сезонів Сімпсонів. У цих відео персонажі, такі як Барт чи Гомер, виглядають втомленими, загубленими чи навіть депресивними, що підсилювало атмосферу носліп і нічних думок. Цей підпис став справжнім маркером для цієї культури, передаючи настрій безсонних ночей, заповнених роздумами про сенс життя під меланхолійну музику. На додачу візуальні ефекти, неонові кольори, написи японською мовою та зернистість ВХС-фільтрів додавали ще більшого занурення в атмосферу. Сімпсон Вейв швидко зібрали мільйони переглядів на Ютубі, став не просто жанром, а культурним феноменом, який подарував Сімпсонам нову хвилю популярності та став дзеркалом для настроїв того часу. Від ностальгії за дитинством до думерського прийняття реальності. Ви, мабуть, уже уявляєте себе в тій атмосфері: неонове світло, ВХС-ефекти, меланхолійна музика та Гомер із пончиком в руках. І якщо хочете додати трохи цієї магії в реальне життя, зазирніть до магазину Zen Market. Фігурки, одяг, іграшки – усе, щоб перетворити ваш день на справжній Simpson Wave епізод. Ідеально для фанатів і не тільки. Zen Market – це платформа, яка дозволяє купувати товари з Японії просто і без напрягів. Ви заходите на сайт, обираєте серед мільйонів товарів та додаєте в кошик, а все інше – міжнародне оформлення та доставку – Zen Market бере на себе. Але це ще не все. На Zen Market діє програма лояльності. Вона працює за принципом: чим більше ви замовляєте, тим більше переваг отримуєте. Усе залежить від суми замовлень за останні 4 місяці. На основі цієї суми визначається ваш рівень у програмі, а з кожним рівнем відкриваються нові можливості. Головні бонуси – це кредит на купівлю та кешбек у зенпоінтах. Кредит дозволяє робити замовлення і ставки на аукціонах без поповнення рахунку наперед, а зенпоінти можна використовувати для оплати міжнародної доставки. До того ж, якщо ви ще не користувалися Zen-маркетом, то час почати саме зараз. З 12 січня до 20 лютого діє акція для всіх нових клієнтів. Знижка 20% на міжнародне доставлення. Хто з нас не любить знижки, правда? І бонус для моїх глядачів. За промокодом КАЙ при реєстрації ви отримаєте 1000 єн на своє перше міжнародне доставлення. Просто переходьте за лінком в описі, реєструйтесь і починайте свій японський шопінг-подорож. Ціна Мегі. У вступній заставці серіалу є сцена, де Мегі проходить через касу супермаркету, і на екрані з'являється ціна. У перших сезонах це була символічна сума – $847.63, яка, за словами творців, відповідала тогочасній середній вартості утримання дитини на місяць у США. Однак у пізніших сезонах ця деталь змінилась. Коли Мегі додається до продуктів, сума на екрані подвоюється, що натякає на фінансовий тягар, який приносить дитина. Аркада Сімпсонів. У 1991 році компанією Konami була випущена аркадна гра The Simpson Arcade Game. У цій грі гравці могли обирати одного з 4 членів сім'ї – Гомера, Мардж, Барта чи Лісу. Метою гри було врятувати Мегі, яку викрав містер Смізерс після того, як вона випадково проковтнула діамант. Кожен з персонажів мав свої унікальні здібності. Мардж била ворогів пилосмоком, Барт користувався скейтбордом, Гомер застосовував грубу силу кулаків, а Ліса била супротивника скакалкою. Особливості гри було також наявність коопного режиму. Гра дозволяла до 4 гравців одночасно, що було дуже популярним у тогочасних аркадах. Популярності гри була наскільки великою, що вона стала культовою серед фанатів серіалу і геймерів. У 2012 році її перевипустили для консолей PlayStation 3 та Xbox 360, де гравці могли знову насолодитися ностальгійним геймплеєм. Навіть через десятиліття The Simpson Arcade Game залишається однією з найулюбленіших ігор, заснованих на популярних мультфільмах.
божественні пальці. Один із постійних жартів у Сімпсонах стосується кількості пальців у персонажів. Усі герої мають лише 4 пальці на руках, що є типовим для анімаційних серіалів. Однак існують 2 винятки – Бог і Ісус, зображені з 5 пальцями. Це можна помітити в кількох епізодах. Гомер Єретик, 4 сезон, 3 серія, де Гомер бачить Бога у вісні і той має 5 пальців. Слава Богу, це кінець світу, 16 сезон, 19 серія, де Гомер зустрічається з Богом у раю. Ця деталь стала темою для численних фанатських обговорень. Деякі глядачі вважають, що це вказує на божественну природу цих персонажів, відокремлюючи їх від недосконалого людського світу, який представляє чотирипала анімація. Інші припускають, що це просто гег, який підкреслює увагу серіалу до деталей і бажання пожартувати навіть з релігійними темами. Рівень 2. Генератор мемів. Фрінкес – це база даних скріншотів зі серіалу Сімпсони, названа в честь професора Фрінка. Платформа дозволяє знайти будь-який кадр з епізоду на основі тексту, сказаного в шоу. Сайт містить понад 3 мільйони скріншотів із серіалу. Ви вводите цитату, яку пам'ятаєте, або кілька ключових слів, і сайт знаходить кадр з цієї сцени. Наприклад, якщо ви хочете знайти момент із пареними котлетами, введіть цю фразу і отримуєте всі відповідні скріншоти. На платформі можна не лише знайти кадри, а й одразу додати текст, створивши мем або гіф. Фанати активно використовують цей сайт для створення мемів, жартівливих коментарів і навіть аналізу окремих сцен. Платформа стала справжнім важливим інструментом у популяризації серіалу в інтернеті, адже дозволяє легко ділитися улюбленими моментами з шоу. Пізніше автори сайту розширили ідею на інші мультсеріали, зокрема Футураму, створивши аналогічний сайт Морботрон. Хто стріляв у містера Бернса? У двосерійній арці «Хто стріляв у містера Бернса» ми побачили, як у першій частині містера Бернса підстрелили, а підозрюваними стали майже всі мешканці Спрінфілда. Сімпсони оголосили конкурс. Хто з глядачів вгадає стрільця, буде анімований в майбутньому епізоді серіалу. Цей інтерактивний підхід викликав неймовірний резонанс, статті у ЗМІ та обговорення на радіо. Що перша, що друга частина арки досі вважаються одним із найкращих серій Сімпсонів за інтригу, сценарій і вплив на аудиторію. Рейтинг обох серій більше 9 з 10 балів. На жаль, ніхто офіційно не вгадав, що саме Мегі випадково натиснула на курок, коли Бернс намагався забрати її цукерку. Переможця обрали випадковим чином серед учасників. Щоправда, нового персонажа ми так і не побачимо. Подейкують, що переможцю запропонували грошовий приз, лиш би його не малювати. Також гуляє інфа, що під час трансляції другої частини один із фанатів на якомусь форумі правильно вказав на Мегі, але через технічні проблеми з ним не змогли зв'язатись. Прадід Сімпсонів. До створення Сімпсонів Мет Грюнінг працював над серією коміксів Life in Hell або Життя в пеклі, яка розповідала про пригоди кролика Бінкі, його сина Бінклі та інших персонажів. Цей комікс, наповнений сатирою на суспільство, стосунки, роботу та особисті страхи, став основою для стилю Грюнінга. Саме Життя у пеклі привернуло увагу продюсерів шоу Тресі Ульман, де пізніше з'явилися перші скетчі Сімпсонів. Хоча комікс перестали випускати, але його вплив видно у ранніх сезонах серіалу. Персонажі, структура жартів і навіть певні соціальні теми перегукуються з духом коміксу. Життя у пеклі стало стартовим майданчиком для успіху Мета і назавжди вписало його ім'я в історію поп-культури. Гомер зрадив Мардж. Одна фанатська теорія стверджує, що у серії «Остання спокуса Гомера» Гомер і Мінді справді провели ніч разом, хоча це не підтверджено серіалом. Гомер протягом всієї серії відкрито говорить про те, що йому подобається Мінді. Вони навіть поцілувались. У момент, коли Гомер сидить з колегою на ліжку, їх діалог створює неоднозначність, що породжує обговорення серед фанатів. Теорія також спирається на те, що сцени з Гомером і Мінді вважаються одними з найвідвертіших у серіалі. Жарти і натяки в епізоді лише підливають масло у вогонь обговорень. Ця теорія викликає суперечки фанатів і додає шар інтриги до стосунків Гомера з Мардж. Кролячі вуха.
Ви колись задавались питанням, чому у Мардж така дивна зачіска? Один із ранніх концептів Мета передбачав, що волосся Мардж приховує кролячі вуха, як у герої його коміксу Life in Hell. Цю ідею відкинули, бо вона надто підкреслювала зв'язок із коміксом, що могло зашкодити унікальності Сімпсонів як окремого проєкту. Та й обґрунтування тоді цій великодці було б потрібне. Зрештою, образ Мардж залишився більш реалістичним, що допомогло зробити її центральним символом класичної американської мами, одночас зберігши комічність та оригінальність. Проте цей задум реалізували у культовій аркадній грі, яку я згадував раніше, і у деяких станах Мардж ми можемо помітити, що під її зачіскою знаходиться щось схоже на кролячі вуха. Кімната-привид. У будинку Сімпсонів є 2 поверхи та купа кімнат, але одна з них викликає справжню плутанину. Це так звана ігрова кімната. У ній є телевізор, крісло та пуф, а також багато дитячих іграшок. Її рідко показують у серіалі, тож багато фанатів навіть не знають, що вона існує. Кімната фігурує всього в кількох серіях, і її загальний ефірний час складає трішки більше 2 хвилин. Сам серіал не пояснює, чому ця кімната так рідко використовується, а коли використовується, то постійно виглядає трішки інакше. Мардж у серії «Білий різдвяний блюз» навіть пожартувала щодо цієї кімнати. Є кімната біля кухні, але іноді вона там є, а іноді її нема. Наш дім має свої дивацтва. Схоже, що її просто додають у серіях, коли це потрібно для сюжету. Рівень 3. Мертвий Барт. Серед фанатів Сімпсонів ходить кріпіпаста про втрачений епізод першого сезону під назвою Dead Bart. За легендою, цей епізод був настільки дивним і моторошним, що його вирішили приховати, змінивши на інший епізод під тим самим кодом виробництва. У серії розповідається, як Сімпсони летіли літаком, і Барт, як завжди, бешкетував. У результаті він розбив вікно і випав назовні. Його показали настільки реалістично, що це виглядало надто жорстоко для мультфільму. Далі вся серія присвячена горю родини з моторошною музикою, дивною анімацією, деформованими обличчями і страшними деталями. У фіналі родина приходить до могили Барта, де на нагробках поруч можна побачити імена всіх зіркових гостей серіалу разом із датами їх смерті. Що найцікавіше, навіть ті, хто ще живий, мають поставлену дату, і всі вони однакові. Це, звісно, лише кріпіпаста, тобто вигадана історія, але вона стала дуже популярною серед фанатів. Спрінфілд реальний. Мет Грюнінг одного разу зізнався, що Спрінфілд був названий в честь міста в Орегоні. Ця заява викликала хвилю реакцій серед фанатів, адже багато з них звикли до ідеї, що місце знаходження міста залишається навмисно невизначеним або вигаданим. Обговорення точилися на форумах і соцмережах, де одні вважали це розкриттям таємниці, а інші продовжили сприймати це як жарт. Багато хто відзначив, що Спрінфілд у серіалі включає риси багатьох американських міст, що робить його універсальним образом, незалежно від реального прототипу. Майкл Джексон. Сімпсони швидко набрали популярність і стали культовими в США. І окрім сімейного перегляду, славу та любов серіал здобув навіть серед зірок. У серії «Абсолютно божевільний тато» Леон Комповський, пацієнт психіатричної лікарні, який вважає себе Майкл Джексоном, був озвучений самим поп-королем. Проте через контрактні обмеження ім'я Майкла не з'явилося в титрах. Більше того, хоча Джексон записав діалоги персонажа, пісню «Ліза It's Your Birthday», яку він ніби присвячує Лізі, виконав інший вокаліст – Кіп Леннон, оскільки Джексон не мав дозволу співати для серіалу. Цей факт довгий час був оповитий таємницею, і лише через роки творці серіалу підтвердили, що це справді був Майкл Джексон. Його участь стала однією з найбільш обговорюваних камео у Сімпсонах, залишивши великий відбиток у пам'яті фанатів. Сімпсони проти влади США. У 1992 році тодішній президент США Джордж Буш-старший під час своєї промови заявив: «Ми хочемо, щоб американські сім'ї були більш схожі на Волтонів, ніж на Сімпсонів». Волтони – це родина з популярного телесеріалу, відома своїм традиційним ідеалізованим образом, повним моральних цінностей, що живуть за часів Великої депресії. Ця заява фактично натякала, що Сімпсони є негативним прикладом для американців,
Реакція творців не змусила себе чекати. У найближчому ефірі вони додали сцену, де сім'я Сімпсонів дивиться цю промову Буша. І Барт відповідає: «Гей, ми такі ж як Волтони, ми теж молимося за кінець депресії», типу натякаючи, що зараз американцям не легше, ніж було Волтонам. Отак Сімпсони ще раз довели, що це соціально-сатиричний мультфільм, а не просто про побут в сім'ї. Гомер та Красті – це одна людина. На початкових етапах розробки серіалу творці планували зробити Гомера і клоуна Красті однією особою. Ця концепція могла створити цікаву динаміку. Барт, який обожнює Красті, але зневажає Гомера, не підозрював би, що ці двоє одна і та ж людина. Це б додало глибини персонажу батька, адже він мав би приховувати подвійне життя. Однак через складність реалізації ідею відкинули, залишивши певну схожість у дизайні персонажів, що підкреслює їхній спільний задум. Ну що, ось ми і завершили цю частину. Ми багато чого дізналися нового, і це лише вершина айсбергу. Далі будуть ще дивніші, несподівані та, можливо, навіть моторошні факти та теорії. Якщо вам подобається мій контент, підтримайте через Patreon, Monobank або спонсорство на Ютубі. Ваша підтримка допомагає створювати більше таких відео. Обов'язково перевірте, чи підписані на канал, та пишіть у коментарях, який факт вам зайшов найбільше, а я пішов працювати над наступною частиною. До зустрічі!